В земельному фонді Балтського району є 4 тисячі гектар юридично невизначених земель, тобто нерозподілених, невитребуваних часток, паїв. На 19-й сесії Балтської міської ради було затверджено положення про надання в оренду вказаної категорії земель. І 9 лютого в малій сесійній залі було проведено прес-конференцію з даного питання за участю міського голови Сергія Мазура, керівників структурних підрозділів та відділів Балтської міської ради та представників засобів масової інформації. Ми розпочали наводити порядок на сільських територіях з точки зору земельного законодавства. Тому що в місті тут більш-менш все зрозуміло. Це для тої категорії сільськогосподарської, хто обробляє різні земельні ділянки різних категорій. Окрім того, йде процес, скажімо так, виведення і інвентаризації майна, особливо в селі. Це магазини, склади, токи, ферми, бригади, за які кожен сплачував на своє бачення і на свій розум. Сьогодні на сільську територію імплементовано рішення сесії міської ради з урахуванням коефіцієнтів по оплаті, механізмів, принципів і різних ставок, що стосується податкового і фінансового навантаження, яке автоматично буде перерозподілятися в бюджет Балтської міської об'єднаної територіальної громади. У земельному законодавстві є ряд проблем. Перше – це велика неурегульованість категорії земель. Друге – фактичні і історичні ті принципи, які склалися. І третє, яка, як, скажімо так, неприємна, але це факт, повне відсторонення районної державної адміністрації, яка зобов'язана відповідати за державну політику, за фіскальну політику на території району. Бо ніхто сьогодні Балтський район не ліквідовував, і система повинна працювати тільки з різних причин, вони не працюють. Що стосується особливо і окремо останнього свіжого документа, який називається «Положення про розподіл земель колективної власності» і як його сьогодні імплементують. Перше, це на сесії, ми до цього періоду перші йшли довго, десь близько півроку, в двох напрямків. Ми, коли вже отримали погодження і бачення Держземгеокадастру, Комітету з регуляторної політики Верховної Ради України, позицію місцевого бізнесу, аграріїв, старост сіл, депутатського корпусу, було вже прийнято рішення винести його на розгляд в сесійну залу, де більшість підтримала. Одна політична партія відмовилася, аргументуючи це якимись черговими, дешевими, популістичними гаслами. Але процес пішов. Що ми хочемо в основі? Я хочу, щоб все це розуміли, тому що сьогодні, особливо в селі, йде спекуляція. Бігають і розповідають, що ми вам землю роздамо, ми вам допоюємо те, що ми не допоювали, і своїми словами брешуть, прикриваючись високими гарними лозунгами, які всі хочуть чути. Боротьба з корупцією, плата, ми вам всі все дамо. Але хочу чітко сказати, що не все то правда, що сьогодні говорять, особливо в селі. Принцип цього положення заключається вивести баланс землі, який в селах обробляється. Земля ця складається з різних категорій. Є категорія державні землі, це запас і резерв. І є категорія землі, які під час паювання і розпайовки на селі не попали в основний пай. Такі землі попали тільки на території бувшої Оленівської сільської ради. Це пасовища, це сіножаття, це там інші категорії земель, садки, яка загальна державна принципі норм. Ми намагаємося дисбаланс в чинному законодавстві врегулювати в двох напрямках. Перше, розуміти обсяг землі. Друге, там, де сьогодні є вже процес господарювання сільськогосподарського бізнесу, підтримати його. Там, де є розбалансованість, урегулювати його. І третє, знайти механізм дорозподілу даних земельних часток для жителів сільської території. Виходячи із цього, якщо ми говоримо за це положення, то його принцип загалом такий. Ті, хто сьогодні обробляють цю землю, ми даємо право продовжувати можливості обробітку, але при цьому кардинально і значно збільшуємо суми орендної плати. Це перше.
Виставляємо правила роботи з точки зору найманих працівників і легалізації даної робочої сили, де прямі податкові надходження повинні прийти в бюджет і потім перейти на сільську територію. Третє, ми акцентуємо увагу на тому, щоб є ще така категорія, як невитребувані земельні частки паї. Ми хочемо після того, як пройде цей процес, розпочати вже, це виключно судові заходи, прийняття цих земель, невитребуваних земельних часток паїв у комунальну власність Балтської міської ради і потім уже надавати людям по 2 гектара ОСГ чи по 1,5 гектара, в залежності від заяви і потреб мешканців, які є на сільських територіях, для того, щоб законно і в рамках чинного законодавства забезпечити жителів земельними ділянками. Сьогодні вже майже рік іде процес надання земельних ділянок категорії громадян, які захищали нашу країну, учасники антитерористичної операції, і там ми спіткнулися з багатьма проблемами. Але є такі поодинокі випадки, десь там когось щось не задовольняє, є якісь особисті питання неузгодженості, тому хотів би попросити в першу чергу звертатися до старост сільських населених пунктів, які отримали відповідний акцент на допомогу. Друге, звертатися в Балтську міську раду в робочому індивідуальному порядку, де будуть вирішуватися ці проблеми і спори. Ми цим положенням, яке підтримав депутатський корпус, продовжуємо, скажімо так, механізм оплати і збільшення дохідної частини бюджету як запорукою розвитку сільської території. З одного боку, з іншого боку, коли з'являється власник, він має право, або коли людина виготовляє документи на особисте селянське господарство, вони мають право брати ту чи іншу земельну ділянку вже із тих земель, які сьогодні орендуються. Цим самим ми будемо розуміти про баланс землі, я думаю, впродовж найближчих місяців, будемо розуміти загальну потребу тих процесів, хто сьогодні потребує до розпайовки і до розподілу земельних ділянок в рамках чинного законодавства, але на ті землі, які ми можемо впливати. Суттєвим зрушенням і кроку було б те, що Верховна Рада сьогодні в другому читанні ніяк не може прийняти законопроект про передачу цих земель об'єднаних територіальних громадах. І нам би це упростило механізм, нам не потрібен було тут обласні служби, служби державні для того, щоб ці земельні ділянки надавати жителям нашої громади. Але на сьогоднішній момент цього закону нема, тому ми шукаємо якийсь баланс сил і компромісів. Важливим також елементом в цьому процесі є те, що є така категорія, яка називається одноосібники, де де-юре обробляють свої земельні частки паї, а де-факто обробляють свої, сусідські і інші, без відповідних договорів, без сплати ПДФО. Тому в положенні були прописані чіткі принципи. На колективні землі, хто сьогодні має намір їх продовжити право орендувати на короткий строковий термін, повинні бути оформлені як фізична особа-підприємець або фермерське господарство, повинен бути оформлені наймана людина, якщо є площа землі більше, ніж 10 гектар. І цим самим ми легалізуємо на перших етапах близько 50% цього тіньового бізнесу, який є в селі. Хотів би звернутися до всіх, щоб в першу чергу довіряли тим процесам і заходам, які сьогодні реалізуються в селі з точки зору земельного законодавства. І коротко акцентувати увагу на те, що в принципі, який закладений, є основні базові аспекти. Перше – це реальна інвентаризація, розуміти, що ми маємо. Друге – це сплата за те, що бізнес користується, відверта і об'єктивна. І третє – в рамках цієї реалізації і інвентаризації ми побачимо баланс землі, який можна буде продовжувати надавати людям в особисті потреби. Також є ще проблемна категорія – це садки, які тоді згідно процесів розпаювання залишилися в колективних формах власності колективно. Сьогодні провести збори пайщиків досить складно, тому що нема тої кількості, але ми бачимо інші механізми і моменти, як ці процеси зрушити з місця. Але саме головне, на чому хотів би акцентувати увагу, що коли ми зрушуємо з місця процеси, які 20 років стояли,
тому числі і земельні, то у нас знаходяться дві групи. Ті, хто це розуміє, і маленькі кучки тих, хто на цих процесах починає саботувати. Починаючи від того, що вони не хочуть приймати рішення і чесно і відверто говорити людям, вони не хочуть правди і хочуть на цих спекуляційних процесах шляхом обману і дезінформації готуватись все для того, щоб ці земельні ділянки перерозподілялися там на якісь там свої підприємства, власні і все там інше. Аргументуючи це такими дешевими популістичними лозунгами і черговим таким, навіть, виплеском брехні, який є. Кожен повинен бути реалістом і розуміти про здоровий глузд. Але те, що ми сьогодні озвучили, це є сьогодні офіційна позиція Балтської міської ради, де ми намагаємося зрушити з місця за такий складний з точки зору різних аспектів державотворення процес використання, відновлення земельних ресурсів і сплати за них. Наступний крок – це будуть ставки і водний фонд, який є. Якщо той, який є в рамках громади, в цьому році оренда буде піднята вже в 10 разів, той, який є за межами населених пунктів, поки в нас тривають процеси погодження, для того, щоб зробити сплату таку, вона повинна відповідати сьогоднішнім потребам бізнесу, з одного боку. З іншого боку, люди могли мати вільний і спокійний доступ для того, щоб з вудочкою сидіти там і ловити рибу, відпочивати, купатися і напувати худобу. Це питання ближче до весни або вже в осінній період ми будемо виносити до розгляд депутатського корпусу Балтської міської ради. Коли ми готували і співпрацювали з міською громадою підготовки даного положення, користувалися тільки законами України. Фермерами за свій кошт була проведена кадастрова зйомка, її так називають, по кожному масиву, де вони обробляють. І показала практика, що перше, фермер міг обробляти і платити за 20 гектар, після проведення такої зйомки в нього або збільшилась площа, і є такі випадки, що щось зменшилось. Надалі будуть готуватися плани, картові матеріали, де ми будемо, міська громада буде показувати ці земельні ділянки по кожному. Ми побачимо земельні ділянки тих орендарів, які не захотіли співпрацювати і проробити таку роботу. Це вже буде другий етап. У нас громадяни жалуються, що їм немає де пасти, випасати худобу, косити сіно. Тому комісія, яка створена, вона ці теж розглядає питання, і такі земельні ділянки не будуть надаватися і передаватися. Як показала практика, районна адміністрація на протязі 2 років не хотіла займатися даним питанням. Просто хто хотів, той горав, що хотіли, той робили. Тому ми виходимо на такий прозору таку частину в земельних відносинах на території Балтського району. Деяким нашим борцям, вони в цій всій розпаюванні приймали безпосередню участь. Деякими були головами комісіями, деякі були головами адміністрації. От. Пік розпаювання, ми знаємо, що був 2000-2005 рік. У нас є вже деякі напрацювання. От. Для громадян хочу сказати, що їхню землю сьогодні тільки будемо шукати їх власників, тих невитребуваних паїв, нерозподілених різними способами, за допомогою старост. Сьогодні громада запросила і актив села в комісії, де ми показуємо, що їхня позиція буде важливіша, чим в питанні там забезпечення сінокосами, пасовищами наших громадян, чим питання бізнесу або скільки громада в бюджет могла б заробити гроші. Для того, щоб провести інвентаризацію за державні кошти земель, це дуже клопітка і затратна робота. Наприклад, державні землі у 2014 році за участю головного управління Держгеокадастру у нас проведено 820 гектар державної землі, проведена інвентаризація. З них 166 гектар продано на аукціоні. Це по Обжильській сільській раді, по Переліцькій. В Обжилі склала, є одні участки, де платять за
12,5% від нормативної лісової оцінки, це близько 5 тисяч гривень за один гектар. А в середньому аукціон показав, ми вийшли на 5,3% ті земельні ділянки. Потім, коли в нас почалася війна, слава Богу, почали повертатися наші атошники, і стало питання, де взяти цієї землі. Відділ Держгеокадастру звернувся до головного управління для соціальної потреби, забезпечення АТО, і більшу частину, це вже десь приблизно 300 гектар, ми віддали атошникам з цієї державної землі. Тобто ми не виставили їх на аукціон, і адміністрація погоджувала, і громада їм віддали для атошників. І залишили, зарезервували за ними, так по тій інформації, скільки у нас приблизно ще є, до нас не дійшли або прийдуть, і для них, тобто кожен повернеться, в них є земля. Може, не там, де вони хочуть, на тому населеному пункту, вона буде, але вона буде в другому. Ми сьогодні складаємо рейтинг кожного голови адміністрації, який прийшов від 2000 року по 2013 рік, коли вони розпоряджалися, безпосередньо адміністрація розпоряджалася цими землями, хто скільки надав дозволів ОСГ. Ми зараз підняли базу, вважаємо, хто в період такий-то голова, скільки то віддав людям і так далі. Але хотів зауважити, що наші всі голови адміністрації прийшли, як прийшли, не створено ні одного, одне фермерське господарство за 17 років створене у маленьке, 10 чи 15 гектар у плоскому. І 11 укладено довгострокових договорів. Це близько там 100 гектар землі за 17 років. Приблизно 4-5 тисяч гектар землі віддали людям, це вчителям, лікарям, бібліотекарям і так далі, і громадянам України, які проживають на даній території. А запас у нас закінчується, у нас його вже... Тому при всіх складенні цих матеріалів, інвентаризації, в нас є, ми покажемо населеному пункту, кожному депутатам, громадянам, і вони будуть бачити, де є ще вільна земля державної власності, щоб для неї звернутися і отримати 2 гектари ОСГ і так далі. Польський досвід, який ми зараз хочемо наслідувати, свідчить про те, що дуже ефективно спрацьовують малі фермерські господарства, сімейні ферми. Чи у нас можливість, якщо багато наших сільських жителів згодяться або підуть на таке рішення, щоб створити сімейну ферму, звичайно, потрібна земля. Чи можливо це в нашому районі запровадити, чи ні? При розгляді в слідуючому етапі комісії по передачі власнику, орендарьові цієї землі, враховувати будемо теж момент розвитку малого і середнього бізнесу. Є критерії, повинен виконати певні умови, і ти можеш отримати. Але ти повинен прийти і показати, і розказати, що я цього хочу, і показати майбутнє своє, свого бізнесу і так далі. Лише потрібно прийти. Наше все земельне законодавство, починає там, з 91-го року незалежності, це один сплошний популізм. Ми от надали кожному громадянину право на безоплатне отримання переліку земельних ділянок. ОСГ 2 гектара, там, присадибка, садівництво, гараж і так далі, і так далі. А хто-то посчитав, скільки землі є, що ми не даємо таке право. Надо було по уму взяти, посчитати кількість землі, яка є під роздачу, скажімо так, розділити на кількість громадян, а потім приймати закон. А у нас що произошло? У нас произошло, що у нас є одна земельна ділянка і 10 чоловік, у яких є на неї право. Это приводит к чему? Это приводит к тому, что відсутня социальная справедливость. Мы на своем уровне можем подходить и надавать такие земли наиболее вразливым верствам населения. Есть попытки окремих активных громадян в лапках розкачати лодку, використовуючи найменш досвідчених людей, найменш образованих людей, які не вникають вообще в ситуацию. Я, конечно, возмущен, что вот такие манипуляторы, которые сами и создали вот такую ситуацию с такими землями у нас в районе и у нас в громаде, они сейчас и пытаются эту ситуацию раскачать. Мы пытаемся исправить их ошибки, а они нам помогают вот таким образом. Нам надо было архивные данные 96-го года, 98-го, 2000-х годов. И
Як показали тиждень роботи в нашому районному архіві, то поки там дуже інтересні є бумаги, документи, які підписані. Може, і це теж спонукає деяких наших активістів до такі проводити маніпуляції з людьми, показувати, що за людей. Так, є несправедливість. Цей закон для ведення особистого селянського 2 гектара. Але цей закон не прийнятий в 2017 році, ні в 2016. Він прийнятий в 2004 році. Пройшов час. Якщо б у нас була б земля державної власності, така як на 2003-2004 рік, то, повірте мені, ми б забезпечили б всіх повністю, хто би до нас прийшов. А пройшов час, цю землю витребували. Десь близько 1000 гектар державної землі за рішенням суду впродовж 17 років видано тим людям, пайщикам, які були пропущені в списках. Тож, будемо говорити, при таких обставинах, то сільському голові, то голові колгоспу чи КСП не подобався той чи інший пайщик і так далі. Дуже багато проблем. А сьогодні люди маніпулюють людьми. Да, кожен має право. Але треба звідки здати, і треба сісти і подивитися, звідки можна, там є, даємо. І знову ж таки, громада, вона державну землю не роздає за межами населеного пункту, вона не має такого права. Закон 43.55, який ми чекаємо, ще не прийнятий. Тому громадяни повинні подавати заяву до головного управління Держгеокадастру в Одеській області. Є відповідна заява, у нас на стенді, є відповідні документи, паспорт, код, графічні матеріали, і звертаємося. Місто Одеса, Канатна, 83, 13-й поверх. Ми розробили положення, яке вводить в правове поле розпорядження цими землями. Створена комісія рішенням Балтської міської ради, яка буде попередньо розглядати, які землі будуть в подальшому використатись під сільхозвиробництво, а які ми вилучаємо для ведення, допустим, випасу худоби. А потім, після затвердження переліку таких земель, комісія буде розглядати питання надання в оренду. Статтею 13 Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв передбачено, що міська рада може приймати рішення про передачу таких земель в оренду для використання за цільовим призначенням на строк до моменту отримання їх власниками державних актів про право власності на дані земельні ділянки, про що зазначається в договорі оренди земельної ділянки. Це також передбачається і пунктом 12 порядку організації робіт та методики розподілу земельних ділянок між власниками земельних часток паїв. Ці положення фактично дублюються і в нашому положенні. Ми передбачаємо надавати ці землі тільки в оренду і тільки до моменту отримання власниками таких земель з державних актів на право власності на землю або до переходу їх у комунальну власність Балтської міської ради. Передача буде здійснюватися за договорами оренди на строком на 7 сільськогосподарських років. І, як я вже зазначав, до моменту оформлення власниками і або переходу їх у комунальну власність. Балтська міська рада буде надавати вказані земельні частки в оренду тільки за рішенням сесії. Попередньо також Балтською міською радою затверджуватиме перелік таких невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв. Зараз триває цей процес виявлення таких земельних часток паїв. Проводяться комісії, тобто по кожному окремому населеному пункту засідає комісія, до складу якого входять три представники Балтської міської ради, представник від Держгеокадастру, представник від податкової, а також представники від населеного пункту. Це староста відповідного населеного пункту та два представники від органу самоорганізації населення. Крім цього, входить представник від агровиробників. Ну і також ми запрошували до участі представників райдержадміністрації, які приймали участь в розробці цього проєкту, але вони на теперішній час відмовляються від участі. Для отримання в оренду земельних часток особи, що мають намір взяти в оренду ці земельні частки, подають до Балтської міської ради заяву про надання в довільній формі довідку про відсутність заборгованості з податків і зборів, кадастрову зйомку відповідних земельних ділянок, належним чином завірені копії документів, що підтверджують наявність у заявника
першочергового права оренди. Тут ми передбачили, що першочергове право оренди вказаних земель матимуть ті, хто на теперішній час їх добросовісно обробляє, сплачує належним чином повністю податки за вказані земельні частки паї, ну і заволодів ними також добросовісно. А також документи, що посвідчують представник повноваження представника цієї особи, яка має намір орендувати вказану земельну частку. Також ми в вимогах до орендарів вказаних земельних часток паїв передбачили, що вони після укладення договору оренди земельної частки паю зобов'язані забезпечити наявність певної кількості найманих працівників згідно додатку до положення. Там передбачено, що приблизно один найманий працівник на кожні 50 гектарів земель, що надаються йому в оренду в якості цих земельних часток паїв. А також забезпечити виплату заробітної плати таким найманим працівникам там протягом першого року оренди в розмірі не менше мінімальної заробітної плати. Балтська міська рада також в будь-який час має право перевірити таких орендарів, і якщо вони не дотримуються вимог цього положення або договору оренди, то ми маємо право в односторонньому порядку достроково розривати такі договори оренди. При укладенні договорів оренди земельних часток паїв ми також домовились, ну як визначили економічно обґрунтовану ставку, це вона буде складати 5% визначеної відповідно до законодавства грошової оцінки реліза місць знаходженням земельної частки паю. І буде відповідна плата на сьогоднішній день згідно 5% від грошової оцінки землі. Ну, на сьогоднішній день це буде приблизно в залежності від тих сел, де розташовані дані ділянки, тому що нормативна грошова оцінка на кожній території різна. Це буде, наприклад, десь від 1300 до 1600 гривень за гектар. Що стосується паїв, з пая йде 18% це прибуткового податку від суми нарахування сплати всім пащикам. Як розподіляється цей ПДФО? Воно йде 25% в державний бюджет, 15% йде в обласний і 60% від даної суми лишається в нас в районному бюджеті, в місцевому бюджеті.